Добрий ранок. Добрий ранок, народ Божий. Бог каже, діти Божі. Бог каже, друзі мої, якщо любите один одного. Ви любите один одного? Щось не дуже всі так радісно зреагували. А ви знаєте, що щоб мати любов один до одного, треба про це просити в Бога. Навіть до рідних своїх, співробітників, друзів своїх, колег по роботі, щоб мати любов. В церкві до братів, сестер. Людина не народжується з любов'ю до людей. Вона народжується перше, що? Ми це вже десятки разів говорили. Перше, що зробить дитина, вкраде або збреше, як тільки починає говорити або ходити. Тому Бог любить вас. Вас любить Бог. Особливою любов'ю своєю. Особливою. І те, чому ми тут, написано, бо Він, не ви хотіли познайомитись з Ним, а Він перший постукав до вас, дав свого Духа, відкрив Слово Своє, щоб ви увірували в Сина Його і отримали прощення. А коли людина прощення отримає, що в неї стається? Радість. Я прощений. Господь каже, ти спасенний і прощений. І маєш життя вічне. Алілуя! Слава Богу! Слава нашому Господу! Алілуя! Отож, чи любите ви один одного? Вчимось! Давайте вчитись цьому! Алілуя! Отець Небесний, дякую тобі, дякую, дякую, дякую. За весь цей рік, хоч він ще не добіг до кінця, за все, що трапилось на протязі року, і добре, і недобре, і те, що ми не розуміємо, чому воно трапилось. Тому що я вірю не тому, що бачу, що чую, вірю, що ти говориш. Я вірю твоєму слову. А Твоє Слово говорить, що все на добро віруючому, праведному. Я дякую за це. Дякую. І хвала тобі, і честь, і слава. Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь. Присядьте, будь ласка. Алілуя! Слава нашому Господу! Сьогодні у нас стільки вже було подій, стільки братів, сестер вже свідчили про своє життя, і між іншим, там зараз у нас надзвичайна недільна школа йде, потім попитаєте у своїх дітей, чи може навіть ще побачите сьогодні, що вони тут будуть говорити. Алілуя! Слава Богу! Сьогодні особливий день. Залишилось пару тижнів до кінця року. Залишився тиждень, коли ми посвячувати будемо себе, перед Богом говорити. Я, Боже, хочу взяти це служіння, щоб служити тобі. Алілуя. Сьогодні вже брат Ігор і Павло говорили про це. І знаєте, я хочу сьогодні поговорити з вами, не поговорити, а дослідити Писання про старий заповіт, про історію одного чоловіка, цілої родини, цілого клана,
Це історія Йосипа. Ви знаєте, хто такий Йосип, який був в Єгипті, другою людиною фараона, це як прем'єр-міністр. Про його батька Якова, Яків. Там величезна історія про Якова, який почав своє свідоме життя. З чого, хто пам'ятає? З брехні. З брехні. Його звали, одне з імен Яків, це брехун. Воно не прямо звучить брехун, але брехун. Уявляєте, тебе звати брехун. Привіт, брехун, як живеш? Тобто це як характеристика твоя по життю йде. І він відповідав тій характеристиці. Яків. Але потім стало щось, і сам Бог сказав йому, тепер тебе звати будуть Ізраїль. Ми знаємо державу Ізраїль. А звідки ця назва пішла? Від Якова, якого Бог перейменував в Ізраїль. І от ця історія, коли Яків своїми синами, 12 синів, не жили, не тужили в землі обітованій. І от настав один випадок, коли брати не злюбили молодшого сина, не молодшого, самий молодший інший був. Тому що Бог торкався його серця, Бог говорив з ним. Він любив Бога, він щирий був з Богом. Його звали Йосип. І Бог дав йому откровення, що прийде час. І каже, і місяць, і зорі поклоняться тобі. Він прийшов наївний такий і розказав це і батькові, і мамі, і братам. І кажуть, це що значить? Батько і мати поклоняться тобі, і ми, круті старші брати, тобі поклонимось? Ну, не злюбили вони його. А тут Бог дає йому ще одне видіння, бачення. І він приходить, знов ділиться, що буде знов особливий час і поклоняться. Брати не стільки не злюбили його, а батько його дуже любить. Батько його дуже любить, тому що це син вимолений, як і найменший Веніамін. Вимолений син від Рахілі, його улюбленої дружини. І стається, що брати його, коли він прийшов, де вони пасли вівці, брати його беруть, хотіли вбити. Але вступився один з братів, каже, не вбивайте його, не беріть гріха на душу. Вони його кинули в яму. Аж тут кажуть, що видно йде караван ізмаїльтян. Ізмаїльтяни, знаєте, хто такі? Ізмаїл. Ішмаїл. Це той син наложниці Авраама, від якого рід пішов ізмаїльтяни, Ізмаїл. Ну, сьогодні це араби. Арабські народності ці. Ішов караван їхній, вони продали брата рідного. Щоб не вбивати його, продали, хто пам'ятає, за скільки? Двадцять срібняків. А Ісуса за скільки продали? Трошки вони не дотягнули. Ну, 20 срібняків, це була 30 срібняків, це була ціна раба. Його, так як він був молодий ще дуже, його продали за 20. Почалась дуже довга історія, як він попадає
в в'язниці, інші там історії. Проходить 17 років. Проходять великі чуда, откровення. Бог говорить через нього. І фараон, він вирішує фараону питання головне. Тому що він сказав, що те пророцтво, яке прийшло, це говориться про те, що буде страшний голод 7 років. Вони не знали, як вирішити питання. І коли він відкрив це, що буде, фараон каже: добре, тоді ти будеш займатися підготовкою. І він готувався, скільки років там не написано, готував всю державу Єгипет до того часу, коли прийде голод, засуха. І він готував дуже цікаво. Він брав 20% від кожної зарплати у всіх людей. На ці гроші вони будували зерносховища, на ці гроші закупали зерно і зберігали. А коли прийшов голод, коли у людей, сусідів, всіх закінчились запаси, ну, на 7 років, спеціально не заготовлюючи, неможливо заготовити. І закінчились всі запаси його батька, який жив вдома у Якова. І всі чули, що в Єгипті є зерно, і там його продають. Батько посилає братів старших, це якраз ті братчики, які його хотіли вбити, які хотіли познущатися з ним, і так і зробили. Вони приїхали туди, 17 років пройшло. Ти був 17-річний, а тепер ти 30-35 років. Ну, пізнати 17-річного, потім 35-річного людину – це важко. А крім того, ще він вдягався як єгиптянин. Якщо ви бачили різні фільми про Єгипет, вони там вищого рангу сановники якісь носили парики, спеціальні розкраски на очах, на тілі. Його не пізнали брати. Він братів пізнав. Він братів пізнав. І тут уже Бог показує нам характер людини, яка серце направлене до Бога і старається жити з Богом. Перше у звичайної людини, що було? Ага, попались. Ну, тепер тримайтесь. Я вам згадаю. Ні, він не почав мстити їм. Він почав допитуватись, звідки хто ви. Вони сказали, що живий батько, ще молодший син. Він каже: так ви шпіони, треба вас секір башка. Ні, у нас там і батько є, і син молодший. І тоді він каже: добре, я залишу одного з вас, а ви йдіть додому, беріть зерно, щоб люди мали їсти, а назад вернетесь з молодшим братом, як доказ того, що ви не шпіони. І там великі переживання, великі хвилювання. Батько за 17 років так і серце не заспокоїлось. Втрату Йосипа, а вони ж сказали батьку, порвали його халат, змочили в крові козля, яке зарізали їсти. Сказали, дикий звір порвав його, вовк чи хто там. Батько це дуже переживав. І тут вони приходять і кажуть: от, залишили одного брата там, у в'язниці. І кажуть, щоб привезти
Веніаміна. А у батька Веніамін залишився від Рахілі один. Рахіль померла вже. І отут передається цей весь емоційна складова. Батько каже, я не хочу. Я втратив уже одного і зараз другого втрачу. Але тут велика робота Бога йде. Коли вони були у фараона, коли вони були у Йосипа, і коли він сказав привести брата, їхня розмова один з одних, це буття 42:21, і говорили вони один одному, справді винні ми за нашого брата. Бо ми бачили не долю переживання його душі, коли він благав нас. Ми не послухали. Тому-то й прийшло на нас це нещастя. Вони розуміли, чому це трапляється. Слухайте, кожен, хто робить якесь зло, підступ, лукавство, хитрість, рано чи пізно він розуміє, приходять в його долю якісь наслідки. І він розуміє, за що це. 22-й вірш Рувим каже, чи не говорив я вам, не грішіть проти хлопця. Ви не послухали, оце ж кров його тепер з нас жадається, береться. Да, жадається. Це все було там, коли вони стояли перед лицем фараона, перед лицем Йосипа. Але Йосип вже говорив з ними єгипетською мовою через перекладача. І вони думали, що він не розуміє їх. Ця вся розмова стояла, відбувалась перед ним. І написано 23-24. Вони не знали, що Йосип розуміє, бо був перекладач, а він відвернувся від них і заплакав. Вернувся і говорить, взяв від них Симеона, зв'язав його на їхніх очах, Симеона залишив. Коли вони прийшли додому, вони побачили, що в їхніх мішках, крім пшениці, мішочки з сріблом, які сказав покласти туди Йосип. Коли вони це побачили, батько Яків сказав 36-й вірш, «Ви позбавили мене дітей, Йосипа нема, Симеона нема, тепер Веніаміна заберете, і все це на мене». Ну, Рувим тут промовив, «Двох синів моїх уб'єш, коли я не приведу тобі назад Веніаміна. Дай його на мою руку, я поверну його тобі». Батько каже, не зійде він з вами, брат його вмер, а він сам позостався. Якщо трапиться нещастя в дорозі, якою ви підете, то в смутку зведете мою сивину до Шеолу. Це оця складова емоційна всієї цієї історії надзвичайної. Ми її читаємо за якихось 5-10 хвилин. А це відбувалося роками. Дорога туди-назад, це місяці. Той голод прийшов. Потім написано, коли вони скінчили їсти хліб. Скільки вони привезли хліба? Та, напевно, багатенько. Скільки місяців вони їли? Тут написано, коли вони скінчили їсти хліб, що привезли з Єгипту, батько сказав. Тобто, пройшов якийсь довгий час, вони були вдома. І тут батько їм каже, верніться, купіть нам ще їжі. І отут буття 43:8. І сказав Юда до Ізраїля. Юда сказав до Якова. Юда, син до батька. Юда.
Хто пішов з коліна його? Ці 12 хлопців: Веніамін, Симеон, Рувеїм, Йосип. І от Юда, з його коліна лев, з коліна Юдиного. Хто це? Давид. А з роду Давидового хто пішов? Ісус Христос. Все замкнено. І от оцей шлях. Можна сказати, що сатана дуже незадоволений був, що так все проходить, що люди стоять. Він радів, коли вони продали Йосипа. Думав, напевно, йому там і кришка буде. Але якось повертається історія все одно. Юда бере відповідальність на себе. Може, тому Бог побачив його серце і через його рід весь прийшов Спаситель для всього Всесвіту, світу. Пошли юнака зі мною, ви прочитали вже. 9-й вірш. Я поручусь за нього, з моєї руки будеш його жадати. Не приведу до тебе, не поставлю перед лицем, буду винний перед тобою по всі дні. Батько їх відпускає, але каже, візьміть з собою подарунок для того чоловіка. І візьміть назад це срібло, яке в мішках було. Може, випадково хто поклав, може, що. І каже, візьміть ще в два рази більше того срібла назад віддати. І візьміть ще з собою до краю 43.11. Візьміть плодів краю їхньої землі, дарунка мужу, бальзаму, меду, пахощів, ладану, дактилів, мигдалів. Що таке дактилів? Дивився, забув. Срібла візьміть в руку вдвоє. Може відпустить 14-й вірш. А Бог всемогутній хам вам дасть милосердя перед цим, перед лицем цього мужа. Може він відпустить, нехай він відпустить вашого брата Веніаміна. І отака історія. Сумна історія, яка закінчується не фіаском, а навпаки святом. Коли весь народ цей, який жив там в голоді, переїжджає в Єгипет. Знамениті слова Йосипа, коли брати його прийшли і боялись, і він відкрився їм, хто він. Як тільки вони взнали це, вони зразу подумали, що він буде мстити і повбиває їх. А він сказав, Бог використав зло на добро. І далі в Писанні написано, щоб спасти цілий народ. Ми говоримо, таке слово є проведіння Боже. Ви чули? Боже проведіння, Боже те бачення. Ми сьогодні дивимось, щось зі мною не так стало, щось не туди пішло, щось не так, вже який рік не так. Йому було 16-17 років. Пройшло 17 років по тюрмам, в'язницям. І потім стається, він бачить братів своїх. Він прощає їх. І батька, і всіх забирає в Єгипет. Їм віддають землю. Як її звали, ту землю, хто пам'ятає? А? Фараон Гашем. Фараон спеціальну землю віддає. Хороші поля.
Вони там починають жити. Фараон їх забезпечує всім, що потребують. Вони щасливі живуть, помирає Ізраїль, потім далі. Помирає Йосип. І коли пройшли певні роки, коли вже ніхто не пам'ятав, хто такий був Йосип, їх стільки стало багато. А той фараон, який був, почав їх використовувати як рабів. Тому що, каже, і не просто як рабів, а дуже жорстоко. Тому що він казав, що скоро їх буде більше, ніж нас. А потім уже історія Мойсея. Визволення, 430 років вони були як раби. Скількись там були, поки ще живий був Йосип, і живий був Яків, вони були як привілегірований народ. Але потім, коли Мойсей прийшов, пам'ятаєте всі ці 10 кар на Єгипет? І почитайте, раджу вам, Буття, коли описується про Мойсея, як він виводив народ, 10 кар, і там всюди в кожному згадується про землю, в якій жили євреї. Там пішли мошки, якісь мушки, там жаби, там кров перетворилась в вино, там блохи якісь пішли, там ще якісь ті страшні, йшли 10 кар, а в землі Гешем було завжди все в порядку. Бог навів темряву на весь Єгипет. В землі, де жив народ, світило сонце. Потім ви знаєте, як вивів Бог народ. Коли він сказав, що остання кара, піде губитель, ангел-губитель. Напевно, представник сатани якийсь, який вигубить всіх первенців в сім'ї, хто перший народився, хлопчики. І не тільки людей, а й тварин в твоєму домі, вівці, корови, що там було. Із них також кожного первенця вбито буде. І в ніч так і сталося. Але Бог сказав тоді народу, заріжте кожний, зберіться дома, косяки дверей помажте кров'ю. І коли ангел буде йти і бачити цей знак крові жертви, він буде Песах. Песах перескакувати той дім. Песах перескакувати. І так сталося, що весь народ, і не просто народ, а Бог сказав, що і візьміть, і тих, хто хоче до себе додому, і не виходьте з дому. І з Ізраїлем вийшло багато тоді, і написано тих, хто долучилися, розпорошенці. Але ми не про це завершуємо наш розбір. Коли на кінець-то вирішив Яків віддати Веніаміна, можна сказати, примусово, да? Вимусили, змусили його обставини, змусили його, бо тоді вмер весь рід його там. В нього закінчувалось зерно. Якби хлопці ті його сини пішли і не привели, він думав, все, їх би там побили. Або б вони не пішли, то значить тих сина того там би вбили. Де більше зерно взяти? Тоді вмирають всі від голоду, як навколо всі народи вмирали, багато людей. І він вимушений був відпустити Веніаміна. Веніамін – це був не просто його серце приліпилось, це вимолений Богом, це дар Божий. Йому був Веніамин. Чому я так
акцентую на цьому увагу, подібні історії сьогодні повторюються. І багато. Господь кладе руку на якусь людину. Я говорю про людей, які пізнали Бога. Кладе руку на людину і каже, я хочу тебе підняти на якийсь рівень вище. Я хочу тобі дати благословення. Але тобі треба щось старе відпустити, до якого ти приліпився, як Яків до того Веніаміна. Колись на цій кафедрі в мене була проповідь, що якщо ми не віддамо щось Богу, він нічого нового не налиє. Щоб взяти стакан, то ми можемо тільки повний води, ми туди нічого не налиємо. Коли відлиєш половину, то долиєш половину. Так і тут. Бог хоче щось тобі дати. Тобі треба щось віддати. І часто, знаєте, оцей Веніамін наш, мій, в мене було теж 2-3 Веніаміна серйозних. Бог поступав, вчиняв зі мною майже так, як з Яковом. Примушував. І я вам хочу розказати, перед тим, як розказати, ну дивіться, який ще приклад. Бог хоче, коли змінити щось в твоєму житті, він ніколи не робить це раптом і нагло. Він запускає процес. От чому Римлян 8:28 все на добро праведному стає тільки потім зрозуміло. Сьогодні ти проходиш випробування, сьогодні якась, може, біда в тебе. Може, катастрофа на роботі, навчанні, в сім'ї, я не знаю, де, кожного своє. Але якщо ти віруєш в Бога, деякі люди кажуть, о, Боже, ти мене не чуєш, ти мене не бачиш, ти не чуєш, не знаєш, я ж до тебе прошу, я ж прошу. Вже 3 рази просив. А Господь каже, все на добро буде тобі. Тримайся за Господа. А більшість людей на цій точці піку, якщо це неприємність, вони тримаються більше за Бога. Але ж оцей пік може й бути плюс. Я вам скажу, багато людей в церкві я бачив за зараз уже як старший пастор 23 роки, 3 роки, і як пастор 25 років. Я бачив багато людей, які приходили в церкву, вони були відкинуті суспільством. Вони були по своєму життю стільки дурниць наробили, що й самі не можуть розібратися в тому, хто я, що я і як мені далі жити. Вони приходять в церкву, приймають Ісуса, проходить певний час, видно, як Бог їх змінює. Вони фізично міняються, очки міняються. Ви знаєте, що можна людину пізнати зразу, чи вірить вона в Бога? По очах. Зовсім інший погляд. І от вони змінюються. Одних було, одружувались, інші були одружені. Спасешся ти і весь дім твій. Приходять всі їхні родини до Господа. Вони радіють. Потім робота з'являється, потім квартира з'являється, потім машина з'являється, а потім людина пропадає. Де ти, брате, сестро? Ой, стільки роботи, я не знаю, як я справлюсь. Пастор, я прийду, я все. Кажу, це мені не потрібно, це тобі потрібно. Та я розумію, все розумію, але робота, і тут ще й бригаду свою зробив, і вже я не просто працюю, я вже як керівник, відповідальність за людей. Вам не нагадує це нікого? Улюбленого Веніаміна. Цей улюблений Веніамін плюс відвів серце від Бога. У нього стільки забот стало.
в плюсі. Йому нема коли глянути на Бога, навіть не просто помолитися, а глянути. І от такі Веніаміни в нашому житті. А Бог хоче не просто, щоб ти був, народився, як це кажуть, народився, хрестився, женився і відспівали. Він хоче, щоб ти щось зробив в цьому світі. А що зробив? Я б хотів, щоб ми про це трошки подивились. Це Ефесян 2.10. Це про нас. Слухай. Бог хоче бачити нас ненасильно. Він хоче взяти наше серце, нашу всього тебе, щоб ти належав йому і сказав: Господь мій і Бог мій, я твій. Я повністю твій. Я не тільки в неділю з 10 до 12 твій. Все моє життя, вся моя історія, яка була, я віддаю тобі. Я хочу далі жити з тобою. Бо я вже відчув, як ти любиш мене, як ти допомагаєш, благословляєш. Я хочу, щоб все було твоє. Оце цього очікує Бог. А тепер уявіть, як нам, як людям, напевно, образливо, коли ти робиш людині добро, щось стараєшся, а він ноль на то. Так і повинно бути, що там. Це образливо, образливо, але то люди, каже. Бог не має такого розуміння образа. Він любить. Ви знаєте, що навіть слово його «любов» в грецькій мові, на якій написана Євангелія, переклад слова «любов» є 5 різних слів, які означають «любов». В українській мові скільки? 2. Кохання і любов, да? Кохання, любов. Це одне більше, як чоловік до жінки, любов. Інше просто до батьківщини, треба вже пояснення давати. Любов до батьківщини, до дітей, до свого дому, до чогось. В грецькій мові ерос, ясно, що це за любов, так? Ерос, чоловіка до жінки. Філео, це братня любов. Брати, сестри, мама, тато, сім'я, філео, братня любов. І є ще така любов, я скорочуватись буду. Агапе. Тобто в Євангелії слово «любов» написані різні, в різних ситуаціях, про що пишеться. І от агапе – це любов Божа. А яка Божа любов? Перше – це жертва Його. Він кого любить, він для того і жертвує щось. Любов Божа – це не за щось. Ми любимо, чесно признайтесь, все одно, ми любимо людей за щось. Навіть рідних ми любимо за щось. Знаєте, такий весь час жарт ходить? Я так люблю мою жінку, вона такі борщі варить. А якби не варила, не любив би. Ми любимо за щось. А Бог каже, я навпаки сам даю щось, бо я люблю тебе. Це можна порівняти на перших днях, місяцях закоханості, не любві, закоханості молодого юнака і дівчини. Як там зірку з неба дістати, ще щось там, якісь роблять щирі вчинки. Та проходить час, і побут забивається. І от, а вже забрали, да? Кать, пам'ятаєш, що там було? Бог, який любить нас. Бог, який знав, коли ти народишся згори.
Бог знав, коли ти народишся взагалі, в цей світ прийдеш. Ще 6000 років назад, коли не було Всесвіту, не було галактик, сузір'ї, землі, сонця. Перед тим, як творити все це, він каже, що ще до того він знав, коли ти народишся. Від кого народишся? Не випадково, а саме в той день, коли він знав, ти народишся. В той день, коли ти почуєш перше слово Євангелії, коли сердечко твоє застукає, ти скажеш, я грішний, Боже. Ти покаєшся і приймеш його, і скажеш, Боже, очисть мене від гріха. І Бог каже, коли ти станеш моєю дитиною, що тобі робити, як ти вже прощений? Що тут тобі в грішному світі робити? А він каже, ми його творимо, створені в Ісусі Христі. Господь каже, що людина, коли народжується згори через Ісуса Христа, вона далі на добрі діла, які Бог приготував, щоб ми в них перебували. І от оце я підвів до того, що ти є християнин, тебе Бог спас, Бог Отець наш, через Сина свого Ісуса. Його любов вилилась через Ісуса на тебе. Бо не ми перші. Не ми перші його покликали, а він нас. І далі він каже, буквально 5 хвилин, я хочу вам видати 5 місць з Євангелії. Таке ядро. Можете собі записати їх. Знаєте, Бог говорить з нами далі. Він називає, ми пісню десь маємо таку, «Армія Христа», да? Ми армія Христа. Коли народ Божий виходив з Єгипта, Бог казав про структуру цього походу, як про армію, як розкладені палатки, як де хто в них живе, де хто перший, коли знімаються, складає палатки, хто за ким. Тобто це була чітка армійська структура. І він каже, ви є та армія. Якщо армія, то Верховний Головнокомандувач, коли дає наказ, ніхто не обговорює до виконання. І от дивіться, він говорить, що не із-за того, що, вибачте, солдафон тупий дав наказ, а тому, що він сказав єдиний шлях, коли ти можеш бути благословений. Єдиний шлях, коли ти можеш отримати благословіння в життя. Єдиний шлях. І от давайте подивимось. Матвія 10, 39. Раз. Тобто він говорить радикально, безкомпромісно. Тут не хочу, не хочу, мені не подобається, подобається, або я маю іншу думку, я буду філософствувати. Він каже однозначно, тільки так. Як? Хто душу хоче свою зберегти, той загубить її. Хто ж загубить навіть душу свою заради Христа, він знайде її. Далі, Матвія 10:37. І далі починається щось не зовсім зрозуміле. Хто більше, як мене, любить батька і маму? Та більше мами і батька я нікого не люблю, я їх номер один. Він каже, хто більше мене, батька, маму, той недостойний мене. Хто більше любить сина, дочку, той недостойний мене. Та як це? Щось не зовсім зрозуміло. Матвія 16:23. Матвія 16:23.
І тут він відвернувся, до, коли Петро йому казав, не йди в Єрусалим. Відійди, сатана, ти спокуса мені, ти думаєш не про Боже, а про що? Про людське. І тоді тут знов згадується, хто більше любить, мама, тата, сина, дочку. Я думаю про людське, так. Він хоче нас підняти в розумінні духовному трошки. Він ніде не заставляє нас відкинути батька, маму, сина, дочку. Він хоче розуміння того, хто є той, хто керує цим світом. Від кого буде залежати моє благополуччя? Далі. Матвія, Марка 8:38. Марка 8:38. Алілуя. Бо хто мене, моєї, соромитись в роді цим прилюбнім, грішнім, того обсоромиться син людський, як прийде в славі Отця з ангелами своїми. Він тут говорить, в якому світі ми живемо. Як часто люди не хочуть показати свою віру в віру в Бога, віру в Ісуса. Тому що навколо анекдоти про Ісуса, про Бога, і телебачення, і всюди. Це класно вважається, прикол про Бога щось розказати. А ти сидиш і хіхікаєш? Чи ти скажеш, я не хочу слухати це, вибачте, я не хочу тут перебувати в цій компанії. Ти будеш біла ворона, так. Але якщо ти соромишся мене, вроді цим перелюбним таким-то, то коли Ісус прийде, Він посоромиться тебе. Жорстко? Жорстко. Далі. Марка 10:29. Марка 10:29. По правді кажу вам, немає такого, щоб... І знову він говорить якісь дивні речі про батька, маму, братів, сестер. Немає такого, хто б полишив братів, сестер, мати, батька, дітей, поля, бізнес, роботу, навчання заради мене і Євангелії. І наступний вірш. І не одержав би в 100 крат більше цього часу в час переслідування. Якщо ви пам'ятаєте, що то було за часи, це коли римська влада переслідувала християн, спалювали, вбивали на Колізеї, там дикі звіри. Отримає братів, сестер, матерів, дітей поля в віці наступному життя вічне. Життя вічне. Про що ж це він говорить тут? А Ісус нас підводить до одного. Чи любиш ти мене? Перед тим він сказав Петру, відійди від мене, сатана. Ти думаєш про людське, а не Боже. А проходить час певний, коли він воскрес, він йому каже, чи любиш ти мене, Петре? Так, Господи, паси вівці мої. І він 3 рази його питає, чи любиш ти мене? Що такий Петро тупий був? Та ні. Але слухайте, нам треба, щоб усвідомити оце все, що ми тільки що почитали, пріоритетність. Нам треба декілька разів почути, нам декілька разів треба пропустити через себе, через свою віру, через свою любов до Бога. Бог не каже, щоб ми тих, кого ми любимо, відкинули. Але хто ти є перед Ним? Тобто, знаєте, я на завершення розкажу свідчення. Я його вже розказував, але це трошки по-іншому буде.
Перша – це як Бог мого Веніаміна забирав. Я працював штурманом майже 10 років після моріходки по морям, по волнам. Це моя була улюблена робота. І от одного разу, ясно, я відійшов від Бога там. Там життя зовсім інше, і весь час у морі. І одного разу трапилася аварія, і в мене поломане бедро. Я лежу в лікарні, чую голос: «Я тебе зупинив». І цей голос я чув десь рази два чи три: «Я тебе зупинив». А я розумію, про що це. Він мене зупинив на моєму шляху від Бога. Бо я набирав швидкості все більше і більше. Він мене зупинив. А коли він мене зупинив, я покаявся. Метаноя. Розвернувся до нього. І почався процес. Це боляче було? Так, боляче. Потім 42 роки, 43 роки. Час від часу. Останні роки постійно нога боліла, що й ходити не міг, заставляв себе встати. Пищав, кричав, але вставав, йшов, щось робив. Бог, коли в тебе хоче забрати твого Веніаміна, згадайте, як Якова. Він його забрав, наче жорстоко. Пішли вже, все. Не буде ні тих дітей, нікого. Яків сам залишаюсь. Все. Але проходить час. Що таке 42 роки для Бога, в якого один день – 1000 років? Бог дає можливість зробити операцію. Зараз я бігаю, ходжу. Але за ці роки пройшли надзвичайні зміни його в мені. Потім другий Веніамін. Коли моря закінчилися, я прийшов, зразу пішов в університет, там, потім після університету електрон, закінчилось Радянський Союз, пішов в бізнес. Це також моє було. Відкрив одну, потім другу, потім третю фірму, прекрасно йде бізнес. Останні дві фірми займаються бензин, там, солярки і все таке, масла. І тут я чую в себе, в кабінеті сижу і чую голос той же. Стоп, бензин. Як стоп? Стоп, бензин. Проходить тиждень, приходить пастор до мене на роботу. Сіли, поговорили, каву попили. Він каже: «Ну от ми молились». А я був другим пастором. Ми молились, каже: «Бог дав таке откровення, щоб ти був старшим пастором». Кажу: «Ну подивись, у мене тут необ'ятий край роботи. Це єдиний мій дохід». Він каже: «Я знаю. Але я знаю, що ти молишся. Давай домовимось, що ти будеш молитись з Леною». Пройшло майже рік. Дуже багато Бог якихось ситуацій робив, показував. Я знов чув цей голос: «Стоп, бензин». В кінці кінців я прийшов і сказав: «Добре, я йду, Боже». Закрив дві фірми, прийшов, пішов в церкву. Пройшов рік, я заплакав, я заверещав. Таке почало творитися в церкві. Той пастор, який був, поїхав за кордон. Як завжди, коли зміна пастора, це
частина людей залишаються прив'язані до того, і починається щось варитися. А лише із-за кордону почали підігрівати. І я молився, я казав: Боже, я не хочу більше. Я служу, я роблю все, тебе оббріхують, обманюють, підставляють, лицемірять. Навіть журналіста заслали. Кажу, я піду знову в бізнес. За півроку, рік стану мільйонером, нормально жити, церкві допомагати буду. Я це вмію, я це знаю. Я почув слово знов. А я тобі це говорив робити. Я знов покаявся. І потихеньку воно все владналось. Як ця історія Якова. Там пройшло десятки років. У кожного з вас є своя історія з своїм Веніаміном. Амінь? Кожен із вас має його. Хтось має, може, тільки мінусового, який тільки в мінус чомусь працює, і Бог щось стукає. А хтось вибрався з мінуса і тепер в плюсі. І, ну, Боже, як же, я ж три фірми маю. Це мій єдиний дохід. Що ж ти не розумієш? Але Бог каже, я хочу тебе благословити. І зараз, коли пройшло 25 років, хочу одне сказати. Колись мені сказав Боб Поланд, у нас був тут американець, місіонер, ми з ним дружили, їздили на семінари, виїздитки до нього. На будинок, він за Львовом жив, ми виїжджали по 30-40 чоловік, проводили там час. І він сказав цікаві слова. Каже, ти став на шлях, так, заходьте. Недільна школа повернулась, це серйозно. І от він сказав, каже, ти став на шлях дуже невдячний, дуже такий серйозний шлях. Багато людей беруться і кидають, коли зіштовхуються з якимось випробовуваннями. Але, каже, це найпрекрасніший шлях. Найпрекрасніший шлях в тому, ти будеш чути, розуміти, як Бог буде говорити, як Він через тебе буде вести, як люди будуть спасатись, як ти побачиш, як Божа рука діє у всьому. У всьому. І я скажу, за ці роки тільки Бог. Розваленого сарая, склада з горами сміття зробив оце чудо і ще робить. Скільки тисяч людей вже прийняли Христа через церкву, спасення душі. І в мене питання до всіх. Коли ми всі з вами, кожний в свій час, хіба що за нашого з вами життя тут, в найближчий час прийде Ісус і буде підхоплення церкви, коли ми всі з вами зустрінемось з Ісусом, чи є та людина на небесах, яка скаже, Він мені сказав Євангелію, я увірував і спасся? Чи є та людина? Адже це Бог каже нам робити. Ідіть по цілому світу, проповідуйте Євангеліє. Алілуя! Я хочу помолитись. Помолитись разом з вами. Алілуя. На завершення. Ви під час цієї проповіді, не дуже короткої, ви розгледіли свого Веніаміна. Кожний свого. Бог ніколи не дає
сімейного. Бог ніколи не дає якогось спільного. Він кожний має свого. І кожному приходиться приймати рішення один на один. Пам'ятаєте про апостола Павла? Він каже, коли Бог мене покликав проповідувати не євреям, язичникам, я не радився з плоттю. Це вигідно мені буде, невигідно. Він сказав, так, Господи. На цьому все. Інформація для роздумів кожному. Отець Небесний, дякую за Твоє Слово, яке дає спасіння, прощення і життя вічне. Дякую, Ісусе, Ти даєш приклади нам, як Ти діяв в інших людях, як Ти давав захист, зцілення, як війни закінчуються, і ми побачимо, як закінчиться ця війна. Ти її закінчиш. Не Байден, не Зеленський, і не Путін. Ти закінчиш цю війну в один день. Галілуя, Господи, я знаю, що Ти керуєш цим світом. Ти керуєш здоров'ям, життям, нашими всіма справами. Я прошу, дай це відкриття кожному про того свого Веніаміна, до якого, може, так прилипло серце, що вже й тебе не видно. Господи, дай нам відчувати і розуміти тебе. Я за все дякую тобі, єдиному Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.